Для мене це дійсно мій дім. Тому що, дійсно, що би там вдома не було, а всяке буває, це життя, все буває. Але я біжу до школи, тому що тут діти. Я забуваюся про все. Ти приходиш в своє середовище, де тебе сприймають такою, як ти є, з усіма мухами, тому що кожна людина – це особливість, це особистість, і в кожної є своє щось. Але коли тебе сприймають такою, як ти є, коли ти приходиш, коли на тебе біжать, коли вони кричать, коли вони тобі роблять ті компліменти, мені здається, що кращого і більшого щастя немає. Має бути урок схожий, ну так по шаблону, так? Прийшов, добрий день, тема така, то там, чи там розгорнули підручник, написали вправу. Ні, такого не має бути. Я часом сижу і думаю, господи, як то, що то зробити? Ніби вже там танцюєш біля цієї дошки, туди-сюди. Кажу, так, що мені ще зробити, щоб ви оце зрозуміли? І вони сидять на мене, дивляться, нічого, все зрозуміло. Не подобається сьогодні. Одного разу навіть було це при вивченні Шевченка. От ми вивчали садок Вишневий коло хати. І я зайшла в клас, все так, ну, розпочався урок. Я, значить, приходжу і кажу, так, Леся українка, садок Вишневий коло хати. І ці очі на мене всі. Раз і дивляться. А я так, а що, діти, щось не те? Вони мовчать. Я знову, Леся українка, садок Вишневий коло хати. І вони мовчать. Я хочу, щоб вони не боялися, щоб вони, ну, заперечили мені, щоб вони сказали, ні, ви помилилися. Я цього не чую. Я знову кажу, ой, Леся українка, садок Вишневий коло хати, хто ж то його розкаже? І тут чую, то це ж Шевченко. Ну, Шевченко? А я думала, Леся українка. Ну, і тут вже пішло. Вони вже почали сміятися. Тобто, у нас вже така, ну, розрядочка вже пішла. Це не дуже просте, правда ж? Для того, щоб у нас все процвітало, щоб природа була, ну, якомога краще, щоб ми могли нею любуватися, ми маємо просто дотримуватися простих правил. Я на дошці можу свідомо робити помилку. Навіть записавши число «класна робота», я можу зробити помилку. І сижу спокійно собі, спостерігаю за цим. Думаю, ну хто побачить, чи виправлять, чи ні. Звичайно, виправляють. Вони зразу говорять, що «а ви там написали неправильно». Я кажу, так, може бути, молодці. У нас є ось така, дивіться, чарівна скринька побажань, так? Ми побажаємо на сьогоднішній урок щось, один одному. Захопливого життя. Ясної посмішки. Ясної посмішки. Слави і визнання. Ух ти! Міцного здоров'я. Комфорту. Та затишку. Невиконання бажань. Чудових друзів. І я вам бажаю теплого ставлення до друзів. Кажуть, вчителями народжуються, так, а не стають. Це дійсно про мене. Тому що не було от ляльочок, там як гралися, якісь там, може, посудки, щось там. Ну, в мене такого не було. Чомусь я пам'ятаю, що я, хто там грав, дівчатка мої, там, ровесниці, вони там гралися, розставляли своїх ляльочок, щось там. Ні, ану, йдіть сюди. До мене всі сіли, роздала їм листочки, так всі маєте писати. От таке в мене, розумієте, я не пам'ятаю тих ляльок, що я ними гралася. Я чомусь пам'ятаю тільки таке. Я пам'ятаю те, що дуже любила, щоб закінчився зошит. А чого? Тому що я його приходила додому, відкриваю і починаю перевіряти. Ну це для мене щось було, ну я не знаю, щось неймовірне. Вихованням займалася в мене, скажімо так, бабуся, вихованням, навчанням, плетенням цих косичок, все це бабуся. Тому що тато з мамою рано встали і поїхали в місто на роботу.
все решта на бабусі. Дуже їй вдячна за це все, тому що саме вона привела мені оцю любов. От не дарма я сьогодні говорила, що яка б ситуація не склалася, треба залишатися людиною. Ви знаєте, це слова моєї бабусі. Коли я вже звідти йшла з села, це після 3 класу, єдине, що вона сказала, хто ж буде ходити на збори до тебе? Тобто вона дуже переживала, але вона сказала, що як би в тебе там не склалося, ти маєш знати, що в будь-якій ситуації, хоч ти ще зараз мала, але ти маєш залишатися людиною. Ось знаєте, це, ну якби, я навіть не скажу, що це життєве кредо, це просто така пам'ять про бабусю, що я маю, що б не сталося, я маю бути людиною. Як би мені не було боляче, як би мене не образили, чи, просто прірва, але я маю бути людиною. Знаєте, коли людина починає якусь справу, як вона починає? З позитивного настрою, так? З посмішки. Ану, всі посміхнулися до мене. Вітальчик, я хочу бачити твою гарну посмішку. Ну, я їх безмірно просто люблю. Причому кожну. Я їх ніколи не ділю, що, ага, ти сильний, ти слабкий. Ні, вони всі однакові. І коли мене навіть запитували, що, та як ти там працюєш, як там можна працювати? Я кажу, знаєте що? Я бачу дитину, я бачу особистість, я бачу її очі, я бачу її душу. Для мене це дуже важливо, дуже важливо. І я їх дуже люблю. Від них ще беру позитив їхній. Вони такі безпосередні. От дитина така, як вона є. Тобто, вона не збреше. Якщо він хоче щось сказати, то він скаже тобі прямо в лоб. Чи це так, чи не так, але він тобі так скаже. Знаєте, вони ще такі дуже спостережливі. От приходиш, якщо десь там не нафарбувалася, а ви що, може, захворіли? Зразу питають. Ну, там іде урок, вони можуть запитати, скільки вам років? От це просто так. А скільки то вам років? Ну, і якби залишити це без уваги, я не маю права, так? І я маю ж викрутитись якось. Я маю сказати щось там, пояснити, що там жінки не запитують, чи ще щось там. Або я просто можу сказати, 16. Все. Доброю людиною, правда ж? Але я зараз про це вам... Кожна дитина – це особистість і це така індивідуальність, до якої треба вивчити психологію спочатку, знаєте, щоб знати, що вона думає і як воно поверне. І я не можу, я ніколи не скажу, що це неправильно. Єдине, я можу сказати, а якби і от повернути трошки, завернути його, щоб от правильно було, так? Ну, але заперечити – це думка дитини, і я маю з цим погодитися. Давайте так, закриємо очі, так? І кожен з вас уявить себе десь на галявині лісу, так? А тепер згадайте якийсь віршик, який ми вивчали. Осінь малявість політкою пишною, тихо в небі кружляє, все осипає красою розкішеною. Там косипа... Вона роси сріблисті. Благодатний, довгожданий, дивний сяїв осіяни, золотий вечірній гість впав, бадьоро, свіжо, дзвінко, на закурені будинки зголоднілих передмість. Люби природу не як сину душі своїй, люби природу не для себе, люби для неї. Вона не тільки тема вірша або картини, її висоти незмірні, святі глибини. Була така ситуація, що хлопчик там прийшов, він, по-перше, що він дуже хворий був. І він, а мені там все, та наплювати мені, і ця школа, і щоб, дуже такі неприємні речі говорив. Але я кажу, дивися, ти вийдеш звідси, ти пошкодуєш, просто пошкодуєш. І коли якось так склалося, що ми викликали таксі, а він був таксистом, і ми вже сіли, їдемо. І він вже підвозить, вже ніби дівчата ці наші посходили, а мене найдальше треба завести. І ми під'їжджаємо, а він каже, Оксана Федорівна, що ви мене не впізнали?
Я так дивлюсь, Боже, кажу, чесно, кажу, не пізнала. А він каже, знаєте, я просто мовчав, мені так, каже, було якось соромно. Я, каже, не хотів навіть їхати. Я кажу, чому? А що сталося? А він каже, пам'ятаєте, ви говорили, що буде важко, що ну, ви так мене вчили, хотіли, щоб я став на правильну стежку, а я оце там, мені так соромно за ті роки, що я виробляв. Ну, тобто, він це що? Свідомо зрозумів. А що потім сталося? Можна сказати, я ні в якому разі не починаю, а ти там міг би і так поступити. Давай так, спокійно, розказуєш мені все від А до Я, і ми з тобою, я так от трошки подумаю, а потім ми вирішимо, що робити. Ну, тобто, в такому розумінні. І мені, наприклад, дуже приємно, коли вони телефонують, я їм казала, ви можете, коли хочете. Ну, вночі, будь ласка, кажу, тільки мене не треба тривожити. А так, кажу, ви можете телефонувати. Після кожного уроку, якщо ми приходимо в учительську, кожен ділиться своїми враженнями. А враження які? Ми дуже сміємося. Ми так сміємося, хто-небудь прийшов і каже, от сьогодні там Маша чи Саша от таке видала. Ми сміємося від душі, це не означає, що ми підсміхаємо цю дитину чи насміхаємося над нею. Ми сміємося від того, що це досягнення, це вже досягнення, що вона щось сказала, що вона щось там, може, виробила. Ну, тобто, якась її поведінка, якийсь її рух, якийсь не такий, як от зазвичай, так? Тобто, і ми цим всім ділимося, але це не означає, що якщо сьогодні дитина щось мені розказала, я прийшла, от знаєте, а мені там розказали, там, а вона там те. Ні, боронь Боже таке, такого в нас немає. Ділимося жартами дітей. Ми навіть можемо говорити їхніми словами. Є в нас Ірина Феліксіна, її називають Іфе, мене називають Руфе. Ми можемо одне одній сказати «Добрий день, Іфе», «Добрий день, Руфе», тобто їхніми словами. Не на йоту не шкодую, що потрапила саме в цю школу, саме до таких дітей. Може би, якби я працювала в загальноосвітній школі, може би я була просто іншою, я собі так думаю. Може би. Я думаю, може би в мене не було стільки любові до них. Ну, я не знаю.